Розглянемо послідовні і паралельні коливальні контури у сталому синусоїдальному режимі. Почнемо з послідовного РЛЦ контуру. Коло показано на дошці і представлено в вигляді комплексної схеми заміщення. На вході діє гармонійна напруга, яка представлена комплексною амплітудою УМ з крапкою. Під дією напруги в колі виникає гармонійний струм, який представлений комплексною амплітудою і М з крапкою. А індуктивний опір позначений як ZL дорівнює J-ωL. Ємнісний опір позначений як ZC дорівнює 1 на J-ωC. Повний або вхідний комплексний опір позначений як Z дорівнює сумі активного опору R і реактивного опору, який наведений в дужках. Це реактивний опір контуру або вхідний реактивний опір. Модуль комплексного опору та його аргумент наведені на дошці. Напруги на реактивних елементах кола знаходяться в протифазі. Напруга на індуктивній катушці випереджає струм по фазі напіднадва. В свою чергу, напруга на конденсаторі запізнюється по відношенню до струму на пінадва. Знак мінус підтверджує, що є таке запізнення. Покажемо, як співвідношення реактивних опорів впливає на характер контуру. Якщо модуль індуктивного опору більший за модуль ємнісного опору, коло має індуктивний характер. Вхідна напруга в цьому випадку випереджає по фазі струм. Це ілюструється векторною діаграмою. Ми бачимо, що різниця фаз позначена як φ поміж напругою та струмом. Позитивно. Якщо модуль індуктивного опору менший за модуль ємнісного опору, коло має ємнісний характер. В цьому випадку струм випереджає по фазі напругу. Це також ілюструє векторна діаграма, з якої бачимо, що різниця фаз поміж струмом і напругою, позначена як φ, негативна. Якщо модулі індуктивного і ємнісного опорів однакові, маємо в колі резонанс напруг. В цьому випадку вхідна напруга дорівнює напрузі на резисторі, тобто коло поводить себе так, немовби в ньому взагалі немає реактивних елементів. Це відбувається завдяки компенсації реактивних опорів. Напруги на реактивних елементах компенсуються, і опір контуру дорівнює R. Це ілюструється векторною діаграмою. В цьому випадку опір, загальний опір контуру стає мінімальним, відповідно струм в ньому буде максимальним. Виходячи з того, що при резонансі індуктивні та ємнісні опори по модулю однакові, частота резонансу може бути визначена як омега 0, яка дорівнює 1 на корінь із ЛЦ. Надалі розглянемо паралельний РЛЦ контур. Дякую за увагу.